Трам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Привіт, жирним, худим і товстеньким. Чемпіони, сьогодні в нас буде фітнес-ефір. Потрішки, як то кажуть, починаємо без попередження, чемпіони. Без попередження, оскільки сьогодні позапланова трансляція з учасником, тренером зі Львова, який допоміг, можна сказати, вже тисячам жінок по цілій Україні худнути, тримати свою форму. Я думаю, що буде дуже багато цінного контенту. Сьогодні ми будемо це розбирати детально, тому готуйте ваші запитання. Ми чекаємо тренера Віктора. Десь з хвилини на хвилину наш товариш має прийти до нас. І подивимося, коли ж це він прийде. А за цей час я трішки поділюся інформацією приблизно, яку я бачу, що ми будемо робити на цій трансляції. Привіт всім! Привіт, чемпіони! Привіт! Йов-йов-йов! Чекаємо Віктора. Сьогодні приходить до нас тренер зі Львова, львівський хлопець. Ось, він допомагає худнути виключно, ну як виключно, я так розумію, більше концентрується на жінок. Ось, сьогодні ми будемо говорити саме про нього, будемо говорити про те, як би вам допомогти, якщо у вас є якісь проблеми. Дуже дякую, Ольго, дуже дякую вам, приємно, привіт, Саша, привіт, привіт всім. Десь хвилини на хвилину приходить Віктор. А ми зараз з вами розберемо питання. В принципі, якщо у вас є якісь запитання, ви, будь ласка, їх нотуйте. Друга звати Віктор. Зараз. Вільні запитання. Доброго здоров'я всім. Чекаємо Віктора. Десь хвилини на хвилину наш парубок зі Львова український має долучитися. Якщо у вас є запитання зараз, можете давати їх, тому що в мене є занотованих тільки декілька. О, Анатолій, Казахстан, привіт! Здравствуй, Казахстан! Гарна українська мова, дякую. Насправді, я пишу дуже погано українською. Це я признаю зразу, наприклад, всі, хто читав мої пости. Ви, напевно, це знаєте. Граматика в мене шкутильгає, вибачте зразу. Віктор, ну де ж наш Віктор? Коли ми його побачимо? Будемо говорити сьогодні про натуральну фітнес-трансформацію. Я так думаю, в більшості буде це цікаво для жінок. Ну і, звісно, чоловіки теж не залишаться в стороні. Будемо зачіпати гормональну складову, набір маси, схуднення. І жінкам це потрібно, і чоловікам. А ти п'єш каву чи чай? Ну, як сказати, п'ю, зараз п'ю каву. Чай полюбляю, але не бачу змісту. Ти молодець, дякую. Дякую, чемпіони. Вільні запитання. Чому я не можу зафіксувати свій пост? О, закріпити коментар. Та, все для дівчат сьогодні. Ось наш чемпіон Віктор. Не можу приєднатися. Дивно, чому Віктор не може приєднатися. Ну, да. Тренуюся близько 13 років. О, Віктор, привіт. О, є. Привіт, привіт, друзі, привіт всім. Думаю, сьогодні вже до вас не приєднаюся. А так хотілося поспілкуватися з чемпіонами, як ти кажеш, Ростик. Чути мене? Чую тебе, Ростик, дуже добре. Чути мене? Чути? Так, я тебе дуже-дуже добре чую. Так. Чудово. Ти мене чуєш? Так, тебе чую прекрасно. Ну дивись, я собі підготував тут блокноти. Так, для чого? Час від часу буду в них поглядати. Це блокноти з моїми нотатками по фітнесу. І тут є дуже багато таких пікантних тем. Я так розумію, ми сьогодні будемо говорити про кого? Про жінок? Будемо говорити про всіх. Ну, я рекомендую в вигляді мого улюбленого стріму запитання-відповідь. Тобто, щоб нам задавали запитання, які мають відношення до фітнесу, гарного способу, гарного вигляду, здорового способу життя, а ми на них відповідали. Якщо у тебе є інші ідеї, то будь ласка, ну, сьогодні ти рулиш, що запропонуєш, я під всім підписуюсь. Дивись, мені подобається запитання, якщо буде багато, без
як то кажуть, тільки за. Тобто, поки ще люди розігріваються, поки аудиторія адаптовується, в мене є деякі такі внутрішні запитання, що ти думаєш про жирові заміри. Ну, тобто, це так, ми просто вчора, минулої суботи на навчанні сертифікації, проходили, значить, заміри. І людина, по якій видно, що в неї не 13, там, десь 13-14%, йому цей, та штучка, як вона називається? Кліпер оцей. Як нагадай, будь ласка. Теж. Так і називається, каліпер. Показує десь 6%. Каліпер. 6% показує. Тобто видно по людині, що ну, вона запливша, це чоловік. Та? Показує цей каліпер близько 6-7, якщо порахувати по формулі. Дивись. Як ти відносишся до прорахунку жиру? Ростик, дивись, от і каліпарометрія, і навіть біоімпедансометрія, вони це не є точні. Ніколи не дають точні дані. Але тут важливо... Важливо якось мірятись. Це просто, от, і коли ти робиш заміри, банально міряєш талію, чи банально там маса тіла, це просто відправна точка. Тобто, якщо, яким чином можна використовувати каліпарометрію там для своїх там підопічних, для своїх клієнтів? Для того, щоб вони бачили, що було і що стало. Не для визначення точного відсотку жиру. Кому воно так там реально потрібно? Але якщо він бачить, що в нього там складка на животі була там 12 сантиметрів, а стало, для прикладу, 10. Він бачить прогрес. От, на мою думку, в тому вся суть. Не в точному визначенні відсотку жиру, тому що, як і біоімпеданс, оті всі автомати, вони неправильно показують. Там просто цифри можуть бути. Був випадок у нас в фітнес-центрі, що ходив один клієнт фітнес-центру на цей біоімпеданс, прийшов, коли тільки почав займатися, перший раз помірився там. Йому показало 30% жиру, він з тренером позаймався 2 місяці, показало 35%. При тому, що він схуднув, так. Тому то, дані не завжди правдиві, але як відправна точка, воно підходить. Тобто саме як відправна точка, от ти бачиш, що у тебе там. І важливо, щоб, до речі, важливо, щоб цю каліпарометрію проводила одна і та ж людина. Постійно, тому що можна сильніше затиснути ці шипці. Хтось сильніше затискає, хтось легше затискає, і там зовсім різні дані виходять. Але як відправна точка, вона підходить. Зрозумів, тобто для мотивації своєрідної. Так, для мотивації. Знаєш, що просто багато людей дуже сильно до цього відносяться. Знаєш, там відсоток жиру, багато чого змінить. Насправді, ну, так... от в мене зараз... Є така ситуація, знаєш, учасник клубу Володимир, якщо він прийде на нашу трансляцію, в нього вже видно прес, все чітко, якби, і в нього було питання, який в мене процент жиру? Я кажу, зараз ми на це не звертаємо увагу, тому що якщо видно прес, якщо є наша ціль, якщо ми її досягаємо, значить що? Значить, ми йдемо у правильному напрямку. Тобто ми бачимо прогрес, ми бачимо цю візуальну картинку, і там може бути 18, може бути 13, будь-який пристрій може показувати абсолютно по-різному. Якщо абсолютно є прес, значить, в нас це бомба. Отже, все досягається. Я завжди кажу, кращий індикатор – дзеркало. Дивишся в дзеркало, подобаєшся собі, все гаразд. Це те саме, знаєш, як жінки ганяються за кілограмами. От, хочу 60 кілограмів. От, зараз, зараз в мене 63, а хочу 60. Чому хочу, не зрозуміло. Те саме з відсотком жиру. Ну, для чого 6%? Для чого 10%? Ти маєш займатися фітнесом, маєш там відповідно харчуватись, досягати цілі гарного зовнішнього вигляду і здорово себе почувати, правильно? А не там міфічні цифри 6% жиру чи там 60 кілограмів ваги. Тебе ще є там нотатка, якісь запитання цікаві, Ростик? Так, мені цікаво взагалі, як ти відносишся до... Добре, з цим розібрались, так? Ну, якби міряти відсоток жиру трішки так. Не є екстремально так потрібно, так? Для кожної людини по-різному. Так, я пропоную, щоб трошки наші глядачі приєдналися до дискусії, щоб вони нам задавали запитання, щоб їм не було сумно. Важливо, що їх цікавить. Так, друзі. Тому, друзі, задавайте ваші запитання, які мають відношення до фітнесу, до здорового способу життя, до схуднення, а ми по черзі з Ростиком будемо відповідати. Одне запитання Ростик, одне я, щоб нам також не було сумно. Тож готуйте ваші складні запитання. У вас сьогодні 2 тренера, 2 аудиторії і аж цілих 2 тренера. Знаєш, там тільки що написав був Дієго, це учасник сертифікації, теж проходить у Іспанії. Чоловік теж бомба, ми з ним проводили спільну трансу. Він рекомендував їсти навіть довгі вуглеводи вечором. Ще одне питання від мене для тебе.
ти як відносишся до вуглеводів на вечір? Я відношусь позитивно до вуглеводів на вечір, так як вечірній час, згідно трат енергії в людському організмі, він нічим суттєво не відрізняється від, там, від дня чи ранку. Там буквально на якихось там пів градуса маса тіла вночі зменшується. Це означає, що метаболізм, по суті, нічний час нічим. Ми спимо, а організм працює. Тобто енергія витрачається, і ті вуглеводи, які будуть спожиті вечором, вони потратяться мозком, еритроцитами, нефронами, іншими клітинами. В м'язах глікоген буде запасатися. Що ж, то прекрасний продукт на вечерю. Я до цього ставлюсь позитивно. Просто у вузьколобому розумінні споживання їжі десь воно виглядає так. Вуглеводи, які з'їдаються зранку, вони будуть використовуватися як енергія для того, щоб йти на роботу, йти з роботи, а може ще десь там порухатись, підняти руку, вона буде тратитися як енергія. А вечором ми, типу, лягаємо спати, і енергія нам не потрібна. Тож енергія тратиться не тільки на фізичний рух, а на банально те, щоб ми дихали, щоб серце калаталось, щоб працювала печінка і всі інші органи, потрібно дуже багато енергії. І цю енергію організм отримує із вуглеводів, із жирів, звісно. Тому можна з'їдати вуглеводи вечором. І не тільки довгі оці от складні, прості вуглеводи. Ну, яблуко це... Яблуко містить в собі прості вуглеводи. Глюкозу і фруктозу. Але треба врахувати, скільки там тих простих вуглеводів. Ну, одне яблуко містить в собі до 20 грамів вуглеводів. Це мізер для організму, для людини, яка важить 70 кілограмів, це мізер, і можна спокійно то яблуко з'їдати вечором. Тому дуже толковий у тебе друг. Супер. Дивись, тут зараз запитання прийшли. Дякую за таку чудову відповідь. Я думаю, що для кожного, хто почув її, було все деталізовано. Дивись, запитання, значить, скільки вуглеводів на кілограм потрібно для схуднення, якщо ти вже ту тему відкрив більш детально? Ну, давай по черзі, давайте зараз. Потрібно? Скільки вуглеводів потрібно для схуднення? Тут треба врахувати фізичну активність людини. Якщо людина худне без фізичних вправ, то це може бути і... знову ж таки, всі дані приблизні. Ніхто не знає точних даних, скільки потрібно в ідеалі. Тому що ідеалу того і нема. Хтось більше урізає вуглеводи, хтось менше. Якщо людина багато рухається фізично, активно, ще й працює фізично, і багато тренується, це може бути 2, а інколи навіть... і 2,5 грама вуглеводів на кілограм маси тіла. Може бути і грам вуглеводів на кілограм маси тіла. Тобто я би поставив такі рамки. 2,5 грам вуглеводів на кілограм маси тіла на добу. От. Але це все дуже індивідуально, від багатьох факторів залежить. Добре, скажи тоді, напевно, в цієї людини виникло запитання, так? Які найважливіші три фактори ти виділяєш при розписанні дієтології своїм клієнткам? Тобто, що в неї має бути таке, щоб, наприклад, їй було треба їсти менше вуглеводів, і зазвичай, наприклад, що такого не мало би бути в організмі, що вона би могла їсти більше вуглеводів? Більше і менше. Не знаю, можливо, запутався трішки. Я не до кінця зрозумів твоє запитання. Може, перефразуєш? Так, дивись, ти кажеш, що потрібні деякі враховувати моменти. Ти прописуєш дієтологію своїм клієнткам, правильно? Тобто вони все рівно якось, ти їм вираховуєш кількість вуглеводів. Тобто швидких, не швидких, ти кажеш, що це значення немає. Добре, які фактори ти враховуєш, коли пишеш їм певну кількість вуглеводів? Що дуже важливо бачити спочатку? Ну, я відштовхуюсь від калоражу. Тобто, в першу чергу, що я враховую, це достатня кількість білка. Тобто це як догмат, який не зачіпається. 1,5 грама білка мінімум на кілограм маси тіла для схуднення, для того, щоб м'язо зберігалось, так? Для того, щоб синтез білку в м'язах був на високому рівні. А вже далі йде маніпуляція жирами і вуглеводами. Тобто вони урізаються. Урізаються жири, менше грама на кілограм маси тіла. І далі я бачу, що виходить по калоріях. Тобто дивлюсь, скільки треба підрізати вуглеводів. А далі вже методом проб і помилок ми починаємо працювати, я дивлюсь. Так, в нас є контроль кожні 2 тижні, я бачу, як мої люди міняються, і коли є потреба, я ще підрізаю. Або коли людина голодна, таке також буває, я трошки більше даю вуглеводів. То вже в процесі схуднення вже от відбуваються оці ротації. Давайте відповідай на запитання наших підписників. От, після тренування через скільки часу можна кушати? Давай.
Зрозумів. Питання теж прикольне. Дякую, Людмила. Дивіться, скажу так, що після тренування, наприклад, при наборі прискутнень я їм одинаково. Клієнти, які ходять у клуб сексуальних тіл, вони теж в більшості випадків після тренування можуть собі з'їдати перекус. Ну, все, звісно, залежно, як каже от Віктор, від того, як людина входить в клуб, які в неї показники, протипоказання, алергічні реакції, можливо, на якісь продукти присутні, хоча я дуже скептичний до алергічних реакцій, оскільки це чистка лімфатичної системи певними продуктами. От, їдять люди перекуси. В перекусах може бути як і білковий перекус, так і може бути вуглеводний, якщо це набір. Тобто, я не прихильник закривання будь-якихось там вікон і закрити вікно бананом чи ще чимось, накопичити глікогенове депо після тренування. Це звучить дуже круто. Це роблять бодібілдери, це виходять на тренування, тобто після тренування також на виступ. Ми з вами не є професійними атлетами. А основне, що б я на вашому місці зробив, це якийсь амінокислот підкинув. Тому що якщо у вас було дуже важке тренування, ось, як каже Віктор, спочатку, щоб не палилися білки, потім амінокислоти, потім м'язові структури через глюконеогенез, я би був прихильником з'їсти навіть трішки білкових продуктів, можливо, навіть БЦАшечку якусь. Але закидуватись вуглеводами, звісно, якщо прораховані у вас калорії, якщо у вас прорахована дієтологія, я би, наприклад, додав трішки вуглеводів. Але якщо цього немає, краще з білковою їжею, щоб ви худнете самостійно. Десь так. Добре. Супер, я думаю, твою відповідь почули, зрозуміли. А тепер запитання до мене вже, щоб мені не було сумно, будемо відповідати по черзі. Добрий вечір. В якому випадку схуднення може відбутися за рахунок м'язів, а не жирових запасів, що зовсім не бажано? Ну, звісно, це не є бажано. Дивіться, схуднення завжди відбувається за рахунок двох тканин. Це запас енергії в організмі, де є жирова тканина, запасаються жири, і м'язи запасаються амінокислоти для організму. Коли є нестача енергії в організмі, завжди людина буде худнути за рахунок двох тканин. А при адекватному схудненні стоїть завдання мінімізувати втрати м'язів і, звісно, направити спалювання енергії саме в жирове депо. Саме зробити так, щоб людина худнула за рахунок гліполізу, за рахунок розщеплення жиру. Це досягається за рахунок дієтичних маніпуляцій, збільшення, як я сказав вже, збільшення дози білка і не дуже суттєве зниження калорій. Тобто, якщо є дефіцит калорій більше, ніж 1000 в день, це, звісно, буде дуже суттєво палити вже і м'язи. А з іншої сторони, це досягається підвищенням рухової активності, а саме ідеальний варіант виконання силових вправ. Тобто це ті фактори, які дозволять зберегти м'язи. І от ви запитуєте, в якому випадку схудення може відбутися за рахунок м'язів? Це якщо людина сідає на голодну дієту, це там калораж менше 1000 калорій, там інколи взагалі там люди ледь не голодують, низька доза білка в раціоні і відсутність відповідно силових вправ. Оце все призведе до того, до швидких втрат маси тіла, саме за рахунок м'язів в більшій мірі. Так. Можна зразу тобі задам додаткове запитання, давай. Вікторе, на секунду. Давай. Дивись, кажуть, що при тренуваннях, навіть коли низький калораж, можемо досягати анаболічних процесів. Наскільки мені повідомляв тренер на навчанні європейського зразку, він говорить, що в Європі прийнято таке, що ти можеш мати анаболічні процеси навіть тоді, коли ти є на низькій калорійності, а саме глікогенове депо виростає. Тобто, ти, як би кажуть, стаєш сильніший, м'язовий скелет стає сильніший, але також стає більше глікогенове депо, і ти якби маєш більшу м'язову масу. Як ти думаєш? Так, ні. Дивись, коли в тебе є дефіцит калорій, не може бути якогось такого явного глікогенового депо. Ні в печінці, ні в м'язах. Людина починає худнути, в неї вона до того не рухалась, харчувалась так досить плотно, можливо, навіть гіперкалорійно, в неї глікогенове депо заповнене. В м'язах там 500 грамів глікогену, в печінці 100 грамів, воно там все сидить. Людина починає худнути, починає використовувати глікоген в м'язах за рахунок виконання фізичних вправ, а новий глікоген не накопичується, бо нема з чого накопичувати. Тебе нестача вуглеводів в раціоні, і ті якось там, як ми вже говорили, да, 2 грами вуглеводів на кілограм маси тіла, які поступають в організм, вони використовуються тими всіма тканинами, які потребують в першу чергу. А це мозок, це еритроцити, це клітини нирок, нефрони.
Тобто ці тканини будуть в першу чергу накопичувати, використовувати і накопичувати в собі, печінка буде ще накопичувати в собі глікоген. І якщо м'язи будуть використовувати глюкозу, а вони будуть її використовувати, то тільки на нагальні потреби. Там про запаси мова не йде. Саме тому люди на перших порах і худнуть за рахунок води, втрати води з глікогеном. Потім той глікоген з водою не вертається. Такого нема. На рахунок анаболічних і катаболічних процесів вони постійно чередуються в організмі. Так, і людина худне, якщо переважають катаболічні процеси, той самий гліполіз і розщеплення м'язів, протеоліз, і м'язевий синтез, так, і ліпогенез. Оці процеси постійно чередуються в організмі, і вони залежать від того, в першу чергу, скільки людина з'їдає їжі. І якщо людина з'їдає їжі менше, ніж потребує, то будуть переважати катаболічні процеси. І в теорії можна якимось чудом добитись того, що м'язи не то, що будуть зменшуватися, а навіть ще буде синтез переважати над катаболізмом, м'язи будуть трішки рости, але це в теорії, на практиці це реалізувати практично нереально, саме тому бодібілдери ділять свої весь свій тренувальний процес на дві стадії. Так, знаєш, масонабор і сушка. Якщо б воно було ефективно, то так би люди і тренувалися. Перед змаганнями набирали масу і спалювали жир, але ніхто того не робить. Давай, відповідай ти. Я питаю, адресую тобі запитання від Софії. Чи буде достатньо лише силових або ж лише кардіотренувань для підтримки фізичної форми? Дивись, ми ще одне пропустили, але кажуть, що на вечір яблука їсти не можна, тому... Та хай кажуть. Вони кажуть, що не можна, а ми кажемо, що можна, і ще аргументуємо це. Я ж тільки що аргументував, що 20 грамів вуглеводів, які ви отримаєте з того нещасного яблука, буде спожито мозком, еритроцитами, нефронами, іншим, печінкою, навіть м'язами. Там про який жир. А жир буде записатись тоді, коли ви протягом дня будете вживати ковбасу, тортики, а в кінці заїсти яблуком, тоді буде записатись жир. А від самого яблука тут не є причиною накопичення жиру. А те, що кажуть, ну то нехай кажуть. Хто ж забороняє йому говорити, хай кажуть. Так, давай. Ще раз. Чи буде достатньо... Ну що ж. Ростік. Так. Питання. Софія чекає. Чи буде достатньо лише силових вправ, або ж лише кардіотренувань для підтримки фізичної форми? Давай, жій. Я думаю, що будь-яка активність буде додатковою для організму і дати сигнал, типу, нам потрібні ці м'язи. І чим більше м'язевих волокон, вау! Чим більше м'язевих волокон ми задіємо, тим крутіше буде. Так, це був жесть просто. У мене тут ціла купа дротів, треба блютуз. Чим більше ми задіємо м'язевих волокон, тим більше нашому організму даємо сигнал. Хлопче, нам потрібні ці м'язи, нам потрібні вони, нам потрібні. Тобто, ваш організм не буде їх спалювати, тому що вони використовуються. Наш організм така система класна, що не використовується, це утилізовується. Скільки процесів, як то кажуть, в еволюції, та ми втратили. Та? В тому числі кажуть, що в нас було дуже багато додатково всяких кінців. Ну, але це вже їхнє бачення вчених, істориків. Ми ж знаємо, що все-таки були моменти, коли ми дещо втрачали, дещо удосконалювали. Тому я думаю, що якщо ви йдете на схуднення, але використовуєте певну групу м'язів, кожен м'яз, так, ви будете отримувати як максимальний результат їх збереження. Тобто є кардіо і силові, це класно. Я думаю, що більше ми збережемо м'язових структур, коли будемо робити силові навантаження. Оскільки там можемо пропрацювати локально навіть найменшу групу м'язів. Десь так. Шикарна відповідь. Тепер тобі запитання. Так, давай. Ой, не можу прочитати ваше прізвище, дуже, дуже складно написано, але ви зрозумієте, що я читаю саме ваше запитання, бо ж ви його писали. Два фрукти в день немного при похудінні. Отут треба уточнювати, які фрукти. Тому що якщо ми візьмемо банан, банан містить собі, по суті, 100 грамів банану, 20 грамів вуглеводів, це є досить багато. Якщо ми візьмемо там те саме яблуко, там вдвічі менше. Ці моменти треба враховувати. І ви просто рахуєте, скільки ви вуглеводів отримуєте з того фрукту. Тому що можна оперувати такими термінами, як фрукт, овоч, а ми, люди, які вам планують раціони, дієтологи, тренера і так далі, ми трошки по-іншому бачимо яблуко. Ми бачимо воду на 78%, ми бачимо там 10 грамів фруктози і глюкози, бачимо вітаміни, мінерали, розумієте? Тому що якщо ми візьмемо, для прикладу, два фрукти, це два яблука,
одне яблуко важить 200 грамів. В сумі 400 грамів яблук. 400 грамів яблук – це є 40 грамів вуглеводів. Вас, ви важите 70 кілограм, вам треба 2 грами вуглеводів на кілограм маси тіла, вам потрібно, тобто, 140 грамів вуглеводів, 40 грамів вуглеводів вас забрали яблука. А далі ви дивитесь, що ви ще вживаєте. Ви ще якісь крупи вживаєте, правильно, картоплю там і так далі. Тут треба дивитись загалом, скільки ви чого з'їдаєте протягом дня. Ви можете їсти і 4 фрукти, якщо ви не будете їсти крупи, розумієте, наприклад. Треба дивитись на загальний, на загальний ваш раціон протягом дня. Так, ну, питання адресоване, можливо, і мені, чи тобі. Ми цього вже не дізнаємось, нам не уточнюють, але твоя черга відповідати. Тож, на який калораж розчитано ваше меню? Отак. На який калораж розчитано ваше меню? Моє меню? Ні, залежно, коли при наборі, в мене воно... Ні. Я думаю, мається запитання для наших підопічних, на який калораж, не для твоїх підопічних, зараз питаємо тебе, на який калораж розраховане меню для твоїх підопічних? На марафонах, бачиш? Знаєш... До речі, я хочу уточнити, ми не проводимо марафони, в нас програми схуднення. Марафони – це якась така, знаєте, дикість, де збирають велику кількість людей, і незважаючи на їхню масу тіла, на їхні протипоказання, побажання і так далі, всіх запускають під, як то кажуть, під інкубатор, і всі роблять одне і те ж, ніякого індивідуального підходу. Тому в нас з Ростиславом... Нехай мене поправить Ростислав, як в нього, я точно ніяких марафонів не проводжу. Так, також не проводжу марафонів, не знаю, про яке меню йде мова, тому що для кожного клієнта все будується індивідуально. І десь зараз, як то кажуть, вилами по воді буде писано, якщо ми скажемо, наприклад, що там в середньому ми даємо 1500 калорій чи 2000 калорій. Взагалі дуже рідко ми даємо якісь акценти на експрес-худнення. В мене особисто буде запускатися курс на 90 днів експрес-худнення, але це не буде швидке схуднення, це не буде марафон. Там буде, як каже Віктор, індивідуальна робота і розрахунок калоражу буде поступовий. Ми не можемо взяти людину і кинути зразу в дикий голод. Так? Організм, така штука наш, він адаптовується, йому потрібна адаптація. Я думаю, що Віктор зараз погодиться, що в даному випадку чим менш стресово ми упустимо калорійність, тим буде крутіше для людей. Як ти думаєш, Віктор? Так, абсолютно. Ну, не можна швидко худнути по одній простій причині. Якщо ви худнете там на 10 кілограмів за місяць і хвалитесь подругам, що ви так гарно схудли, якийсь місяць часу, а вже пішло 10 кілограмів, це означає, що ви просто спалили свої м'язи. Тому що м'ясо, те, яке ми купуємо на ринку, і м'язи наші, вони, по суті, там суттєво не відрізняються за хімічним складом. І м'ясо складається на 70% з води. Там є 20 грамів, в 100 грамах м'яса, наших м'язів, є 20 грамів білка, що дає близько 100 кілокалорій. Решта – вода. Тобто ви спокійно спалюєте тих нещасних 100 кілокалорій, 70 грамів води виходить, і ви дуже швидко худнете. А за рахунок жиру схуднути швидко нереально, тому що жир – це 90-95%. Жирова тканина складається на 90-95% з жиру, а жир дуже калорійний. 1 грам жиру – 9 кілокалорій. І щоб спалити кілограм саме жиру, треба потратити 7 тисяч кілокалорій. При тому, що людина протягом дня в середньому вживає 2500. Порахуйте, скільки часу треба худнути, створюючи дефіцит там по 500-600 кілокалорій. Тому, якщо палиться жир, він палиться довго. Якщо ви худнете швидко, ви палите свої м'язи. Це треба розуміти. Тут, по суті, нема чим хвалитись. Швидкими темпами хвалиться, вибачте, тільки дурак. А, так. І не забувайте, що діпоцити в нашому випадку абсорбують дуже багато таких так званих шлаків. Тобто багато людей при схудненні швидкому, вони також отримують супердозу некорисних організмів, які організм потребує утилізувати в один той самий момент. Лімфатична система може давати такі акне, такі прищові висипки по шкірі, що буде просто жесть. А щось нас Саша питає, що таке мовчуни? Це на якомусь сленгу, можливо? Це, я підозрюю, що це твій підписник, Ростик. У мене підписники переважно дівчатка.
І вони такого не питають. Що таке мовчуни? Що таке мовчуни? Розберись. Не знаю, давай ми будемо ігнорувати такі запитання. Як ти кажеш, це хейтер, далі, так? Саша, Саша, ти, мабуть, хейтер, ми ігноруємо твоє повідомлення. Або або перефразуй якось, щоб до нас достукатись. Так, давай, давай, хто відповідає? Чи є більш ефективнішим заняття на певну групу м'язів і чи є місце для таких тренувань на етапах співпраці з вами? Ага, а з вами, Віктор, от мене питають. Заняття на певну групу м'язів, це мається на увазі розподілення груп м'язів в так званому тижневому спліті. Тут треба розуміти, ну, якщо б ви конкретизували запитання, я би знав, яку ви ціль ставите. Якщо у вас стоїть завдання схуднути, то можна, можна тренуватись по так званій програмі Full Body, коли ви тренуєте все тіло за одне тренування, і потреби розділяти на групи м'язів, як це роблять бодібілдери. Так, тому що вони тренуються кожен день, і вони мають можливість тренувати окремо біців, зокрема тріцепів і так далі. Вам, пересічній людині, яка просто худне, треба запустити синтез білка в ваших м'язах, і вам підійде, в принципі, full body, тобто тренування всього тіла за одне тренування. Але можна і по сплітах, можна і окремо спину тренувати, окремо ноги. Можна, але цей момент не настільки важливий для вас. Чому ви на цьому акцентуєте свою увагу? Це дрібниці, це такі вже методологічні дрібнички, які ні на що по суті не впливають саме для вас. Можна, можна, можна і зі мною по групах м'язів, чого ж ні. Так, от бачиш, супер, нас, Віктор, на, думаю, нас підтримують. Чітко. Нас підтримують, кажуть, дуже правильно ви сказали про марафони, вони як-то пугають. До мене звернулася якось, до мене дівчинка зверталась, була на марафоні, не буду казати в якого, відомого тренера в Україні. Пише вона їм, хочу набрати м'язову масу, а вони її гіпокалорійну дієту. Вона каже, я хочу м'ясо наростити, а вони мені дієту для схуднення. Ну, от це є марафон, там не дивляться, хто ви, що ви, з чим боретесь, що потребуєте. Так, ну все-таки... Тут, Вікторе, знаєш, ще одне запитання до тебе. Ага. Відповіш, будь ласка, скажи, як боротися з набором ваги, коли працюєш в нічні зміни? Ну, взагалі не варто працювати в нічні зміни. Тому нічого доброго немає. Сам колись працював в нічну зміну, це не здорово. Але якщо вже працюєте, тоді тут все дуже просто. Ну, кажу, це не є добре, тому що в нічний час виділяється якраз ці циркадні ритми гормону росту, який впливає на ліполіз, а він виділяється, коли ви спите вночі, і у вас буде високий рівень кортизолу, стресового гормону, який любить запасати жир в абдомінальній зоні, в районі живота, тому що ви будете в стресі, ну, ви не спите нормально. Але маємо, що маємо, ті, що в такому випадку робити, у вас є їжа на добу, тобто всіх інших людей на день, люди в день харчуються, а ви будете мати їжу на добу. Ви вночі хочете їсти, коли працюєте. Тому ви собі просто от там зранку проснулись і вживаєте їжу, враховуючи, що вам ще прийдеться вночі харчуватись. Ну, якось так. Нічого нового, просто їжа у вас розрахована не на день, а на добу. Так, давай до тебе запитання. Твоя черга. Я не знав, що воно буде настільки складним, тож вибачай. Якої ви думки про білково-вуглеводне чередування? Чудове, чудове запитання. Знаєш, багато людей його навіть не задають. Тобто, є такий процес, називається автофагія. Багато людей, напевно, чули. Один там японець Чучі-Мучі, я вже не пам'ятаю, як його звати, не хочу згадувати і придумувати імена. Він придумав автофагію. Тобто, що це таке? Коли ми активовуємо білкову структуру, тобто, їмо більшість білкових продуктів у день, ось, без вуглеводів, навіть в тому числі вимикаємо всі салати, тому що, як то кажуть, овочі, вони теж мають вуглеводи, багато хто цього не знає, багато хто не рахує в калоражі. І в ці моменти він говорить, що через добу ми очищаємося від своєрідного сміття, яке збирається в нашому організмі. З його точки зору, в принципі, зрозуміло, що
Якщо він отримав, значить, Нобелівську премію, якщо він людина досить таки відома, це мало сильно поширитись. Це поширилось на Америку, і багато людей кажуть, та, в мене більше енергії, більше відчуваю прикольні відчуття в мене. Тобто, я розумію, це під фоном того, що вони вимкнули швидкі вуглеводи. Тобто, чередування може бути, якщо ви їсте багато, ну, гімна. От, скажімо так, тому що от яка може бути нормальна їжа, якщо вона перероблена 1000 разів? Люди, які кажуть, жива їжа. Жива їжа – це, наприклад, овочі, фрукти. Попробуй поїж хоча б живу їжу 2-3 дні. Ти будеш відчувати себе кайфово, ти будеш енергійний. Тебе не буде спаду інсуліну, підняття інсуліну, тебе не буде гіпоглікемії та гіпергликемії. В тебе того не буде. І ти тоді будеш жити реально щасливіше. Тобто цей ефект, який він здобув, в принципі, своєрідної очистки організму, здобувається за рахунок того, що людина переходить на корисні продукти. Тому що знайти білковий продукт і шлаковий важкувато. Тобто високого протеїнового складу і трішки жирового. Це на мій погляд. Тому до такого чередування для того, щоб забезпечити себе енергію, я думаю, буде прикольно. Ти що скажеш, Вікторе? Я вдовольнююсь твоєю відповіддю. Супер, давайте віддалі. Я не знаю, як в тебе, друзі, ви не ставите лайки. Лайків практично немає. Я зараз дуже можу... мало лайків. Я зараз дуже можу образитися. Лайків. У нас немає мотивації нічого робити. Так, абсолютно. Давайте, друзі, щоб Віктор не образився. Ображусь і покину вас навічно. Жартую тільки на добу. Так, чи можна тренуватись, коли недавно була травма? Ну, тут знову ж таки треба конкретизувати запитання, тому що треба знати, яка у вас травма. Я завжди кажу, що фітнес, виконання так званих силових вправ, це така річ, яка підходить всім. Маєте ви проблему з колінами, з ліктями, там грижі у вас протрузії, гіпертонія, і що б у вас не болі, які б ви не мали болячки, ви можете виконувати ці рекреаційні силові вправи, тому що вони призначені для звичайного населення, яке кожен з нас має ті чи інші проблеми. Тобто, якщо у вас була, для прикладу, травма коліна, ясно, що ви не зможете там присідати, не зможете стрибати. Але є багато інших різних вправ, які ви можете виконувати. Тому тренуватись можна, просто треба знати, що можна робити. Я не знаю, яка у вас травма, тому, будь ласка, конкретизуйте. Так. До тебе вже. Зараз ти будеш відповідати на запитання. Будеш боротися з міфами. Взагалі рекомендується їсти фрукти во второй... А ні. Ні, нас підтримує Валерія. Взагалі рекомендується їсти фрукти во второй половині дня, так як це енергетик для організму. А ви що скажете? Так ми про це сьогодні і говорили. Ми кажемо, що можна вживати фрукти і вуглеводи в другій половині дня. Ви, мабуть, тільки приєднались до нашого ефіру. Так. Ага, це, мабуть, мене питають. Мене питають про фулбаді. Скільки можна тренуватися по системі фулбаді? Так, класичне тренування, воно нічим не відрізняється. Ви стараєтесь пропрацювати м'язи всього тіла, але вибираєте такий об'єм, з яким ви могли би справитись. Тому що виснажувати себе не треба. Я вважаю, що нормальне тренування, основна частина тренування, ці силові вправи мають тривати близько години. Там не треба себе виснажувати. Ах. Іде хлопець на нічну зміну. Ну от удачі вам. Удачі вам. А чому не всі тренера позитивно відносяться до вживання після силових тренувань протеїну? Ну що ж, давайте розкриємо цю штуку, так? А що там розкривати? Треба питати тих тренувань, тих тренерів, пробачте, треба питати тих тренерів, які не позитивно ставляться. Мабуть, вони бояться, знову ж таки, це, знаєш, ну, почули дзвін і не знають, де він. Справа в тому, що білкова їжа, амінокислоти не піднімають інсулін. Мабуть, бояться інсуліну. Інсулін піднімається, по суті, і на вуглеводну їжу, і на білкову. Так що ж, взагалі не їсти, щоб не піднявся цей страшний гормон інсулін. Інсулін – це не є гормон, який там запасає жир. Це гормон-регулятор, який регулює все те, що ми робимо неправильно, по суті. Ну, він не може бути причиною того, що накопичується жир. Він просто є надлишок, він мусить його пропихати кудись. Пропихає в жирову тканину, в м'язи, в печінку, та й все. Тут саме, тобто, причина, і давайте для захисту протеїну. Скажеш, знаєш таку штуку?
бета-клітини. Вони продукують також, як ти казав, по біологічному годиннику, там 10% виділяється і потім утилізовується інсулін, якщо він не використовується. Навіть коли ми подивимося на щось солодке, або нас десь пронюхається такий класний запах якогось бургера, від якого ми просто там фанатіємо кожного дня, теж де виділення інсуліну. Тобто це нормальна реакція, коли інсулін виділяється. Тобто інша справа, якщо ми з'їмо одну шоколадку і виділиться 100%, підшлункова залоза дасть максимальну кількість інсуліну, потім в тебе впаде цукор, тоді це буде кепська справа. А цей лізин, яка амінокислота, яка присутня в протеїні, яка найбільше реагує, інсулін на неї реагує, тобто вона підніметься, але в тебе не буде глюкози, в тебе буде багато протеїну, багато, можна сказати, синтезу буде хороших структур в твоєму організмі, а не буде різкий підйом і потім різкий спад. Тобто це навпаки може покращити стан організму. Ну так я кажу, ну почули про знають, що що амінокислоти піднімають інсулін і думають, ну не можна ж, мають відбуватися процеси жирозпалювання після тренування. Ну так людям здається, знаєш, у мене була знайома, яка займалася з тренером групові заняття. Вона відвідувала групові заняття, і тренер забороняв пити воду під час тренування і за 2 години після тренування. Він думав, що так, якось жир буде палитися, вода буде тому перешкоджати. Так само те саме тут. Тобто інсулін виділиться і буде перешкоджати процесам, ну він ж блокує ліполіз. Треба розуміти, що не треба орієнтуватися на якісь точки спалювання жиру протягом дня після тренування, під час тренування, хтось там намагається спалювати жир. Є дефіцит протягом дня, постійно чередуються процеси ліполізу, ліпогенезу. Тобто жир запасається, жир виходить з жирових депо, це депоцит, жир заходить в жирове депо, в адепоцит. І в залежності від того, чи буде дефіцит калорій, чи профіцит, жиру буде більше в клітині або менше, ніж було вчора. Все дуже просто. А виділяється інсулін після тренування, після вживання їжі не виділяється. Він просто регулятор, та й все. Та й таке. Так і живемо. Супер, Віктор, дякую за чудову відповідь. Я думаю, ми розжували так сильно це запитання, що ніяк сьогодні не розжовували. Мабуть, не знаю, такого, кому адресують питання. Давай я відповім, а потім ти. Це все-таки буде реклама для нас. Скільки стоїть ваша програма і на який період? Ось так, я не озвучую в ефірах вартість, особисто я, програми і деталі. Ви просто залиште заявку в приватмені, і я вам скину умови співпраці. Я теж, на жаль, не зможу відповісти. Бачиш, ми такі закриті з тобою. Ми не хочемо спілкуватися з людьми, не хочемо нових клієнтів. Ми не можемо просто. Я скажу зразу, що за штука. Я не можу, наприклад, вам сказати, скільки буде коштувати саме ваш супровід. Тому що людина проходить спочатку анкетне опитування, ми дивимося, яка ситуація в людини, а тоді беремо її на супровід, озвучуємо перед тим вартість. Якщо людині підходить така вартість, щоб максимально заощадити її гроші, максимально зробити комфортно, щоб нам було. Тобто зараз стрільнути там певну суму ми не можемо. Ну то особисто я не можу цього сказати. Тому, якщо ви хочете схуднути, більше жінками займається Віктор, у мене більше аудиторія чоловіків, тому що ми працюємо там в схожих напрямках, просто ну любимо працювати. Я люблю більше працювати з трансформацією. А я з жінками там чоловіків, а жінок. Ось так десь. Тобто я відразу відповім коротко на запитання. Як щодо харчування, якщо недавно поставили діагноз гастрит? От ви зараз перебуваєте на сторінках 2 фітнес-тренерів. Вам з таким питанням, ну я би на вашому місці фітнес-тренера не довіряв таку справу. Вам треба до гастроентеролога. Не треба сюди звертатися з такими запитаннями. Ну, я не довіряв би собі в такому запитанні. Ні, тільки до гастроентеролога, тільки туди. Тим більше, ну, треба якісь аналізи здавати. Давай. Зразу дам доповнення. У мене клієнт, іспанський клієнт з гастритом. По дієтології він не сильно відрізняється, просто зменшена кількість жирів. Тобто він супроводжується разом з лікарем. Але тому, з лікарем. Якщо ви хочете все-таки пройти адекватно, тобто від лікаря має бути листок, де буде написано, які рекомендації, які не рекомендації для цього клієнта, і вони вже тоді будується саме дієтологія. І супровід, та людина худне, вона почуває себе набагато простіше, набагато легше, але при гастриті що ми зробимо? Вип'ємо десь одну каву, з'їмо трішки більше жирного, жареного і все. Знову починається дискомфортні відчуття, болі і нічого не хочеться. А ми люди, ми можемо зірватись. Тому
якось відповісти однозначно вам не вийде. Тут хіба, як каже Віктор, до лікаря піти і знати всі деталі максимально. До лікаря. Так, чи є зміст в кардіотренуваннях на голодний шлунок для ефективнішого спалення жиру? Чи це один з міфів? Я відповім, я можу на це запитання відповісти. Саме кардіотренування до спалення жиру не має якогось такого прямого відношення. Знову ж таки, це недолуге вивчення питання і екстраполяція на людину. Яким чином? Спалення жиру, жир як джерело енергії використовується організмом дуже ефективно, коли є низька інтенсивність роботи. Тобто, коли ви виконуєте ту кардіороботу з інтенсивністю, з пульсом до 130 ударів, організм в більшій мірі використовує жири як енергію. І от цю інформацію взяли фітнес-тренера, далі вони не розбирались в цій інформації, просто так, є спалювання жиру, все, треба нам виконувати кардіо з такою інтенсивністю, а це легенькі пробіжечки, дуже легенькі, або навіть швидка ходьба для декого цей пульс. І люди думають, що таким чином вони будуть спалювати жир. Так, горить, дійсно, в мітохондріях горить жир. Але горить жир той, який запасається в м'язах. В м'язах, в міоцитах є всередині є жирові капельки, які використовуються організмом під час виконання таких вправ. Це не має ніякого відношення до підшкірного жиру. Як я вже сказав сьогодні, що жир, ліполіз, розщеплення жиру буде відбуватися в більшій мірі, ніж запасання жиру тоді, коли буде створений дефіцит калорій. І немає, виходячи з цього, немає значення, чи ви робите кардіотренування на голодний шлунок, чи ви робите кардіотренування поївши. Кардіотренування витрачає калорії. Неважливо, за рахунок жиру чи за рахунок вуглеводів. Але є дуже великий мінус кардіотренувань в тому, що кардіотренування не будують ваше тіло, не будують м'язи. От тому краще замість кардіотренування зранку, витрачаючи час на неоптимально, зробити силові вправи. Поприсідати, повіджиматись, це буде ефективніше для корекції фігури, тому що ви будете м'язи розвивати. Чудова відповідь, дякую, Вікторе. І нас хвалять, Ростик, я мушу такі речі зачитати. Заради того я і виходжу в ефір. Дякую, ви найкращі, гарно все розповідаю. Так. Давай, ти відповідай. Добрий день, чи потрібно пити воду з лимоном? Користь чи шкода? Доброго дня. Роман задає питання. Не бачу змісту в питті води саме з лимоном. Виключно для задоволення. Ростик, смачно. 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 Так, хіба що для задоволення смачно. Людина, яка не може пити багато води, додає туди лимону і п'є тоді набагато більше. У мене багато шкіл. Що десь якось рецептори задіюються. Мені взагалі в ідеалі подобається, коли люди п'ють чисту воду. Як то кажуть, чисту воду з повним складом, навіть позитивно зарядженим складом, щоб допомагати організму боротися з кислотністю. У нас є лужне і кисле середовище. І багато людей, особливо ми з вами, їмо дуже велику кількість вільних радикалів, в тому числі в тих бургерах перероблених, в борошні, в хлібі, тобто всюди вони є. А що це таке? Вони не мають одного електрону. Тобто, коли вільний радикал, він бере нашу клітину, краде в нього електрон, тобто свій починає продукувати, жити, а клітина наша вмирає. Тобто наші води, можете подивитися на людей, які постійно їдять бургери, які постійно от в шоколадках, постійно. Ну, вони якось виглядають не, м'яко кажучи, не дуже так жваво. Дуже багато прищів в них має бути, та? Ну, десь от, якщо уявити собі таку людину, можна зразу побачити там певний спектр наших от знайомих чи родичів, які це полюбляють. Тобто, якщо ви даєте в організм чисту воду, без будь-яких добавок, а якщо кажучи, є такі спеціальні, знаєш, заряди, там, де заряджається вода електронами, вона стає такою шипучою, класною, я бачу це на Аліекспресі. Теж подумаю собі купити таку штуку, тому що дуже багато продуктів з вільними радикалами, які крадуть в нас електрони. А хто їх буде поновлювати? Де їх брати? Ось ця штука мені дуже-дуже сильно панує. Тому не бачу змісту лимон без лимону. Головне, щоб ви пили і були щасливі. Ось тут Юлія доповнює своє запитання. Про гастрит запитання було. Та я не про дієту питаю. А про можливість, ви два такі сякі нерозумні, я не про дієту питаю, а про можливість схуднення без сирих овочів. Тобто про лікаря Юлія знає. Так, на рахунок сирих овочів. Овочі це що? Овочі це вода,
це вуглеводи, вітаміни і мінерали. Коли ви, ну, вам не можна вживати, наскільки я розумію, сирі овочі, ви їх мусите термічно обробляти. При термічній обробці овочів зменшується кількість вітамінів. Але до процесу схуднення це не має ніякого значення, відношення. Тобто вуглеводи там залишаються. Підковина там залишається, будь ласка. Тобто, ну, ніяк сирі овочі, ніяк для схуднення не відрізняється від термічно оброблених овочів. Абсолютно. Тільки за вітамінним складом, в першу чергу, і вони легше засвоюються. Ну, там ще варена морква, я нещодавно статтю писав, що варена морква має високий глікемічний індекс. Не знаю, що ти читав? От, високий глікемічний індекс моркви, біда, не можна їсти, а там вуглеводів, як кіт наплакав тій моркві. Ну, 6 чи 7 грамів, але тим не менше, це не є багато. Тобто, немає, ну, вживайте варені овочі і худніть ефективно. Супер. Давай, давай тепер ти будеш відповідати. Як ви відноситесь к сривам? Хоча я з жінками працюю, мабуть, моє запитання. Як ви відноситесь к сривам жінок во время критичних днів? І звініть за відкривені вопроси. Ми не, да, не чоловіки. Може, ти, бо в мене таке рідко буває. Да, ми не чоловіки, ми тренера, тобто можете задавати нам відверті запитання і про критичні дні, і так далі. Тут жінки хочуть їсти, ну не всі, звісно, а ну, деяка кількість жінок, у них так званий жор нападає, не під час критичних, ну то, що я знаю з практики, а за декілька днів ПМС, за декілька днів перед критичними. І мої підопічні мають вільний прийом їжі. Тобто раз в тиждень вони можуть вживати їжу, мають одну годину, яку вони можуть споживати будь-яку їжу. І я рекомендую їм, саме коли цей жор нападає, використати вільну годину. Можна піти іншим шляхом. Можна піти іншим шляхом. Є денний калораж. А можна денний калораж помножити на 30 і зробити місячний калораж. І так розпланувати, щоб ближче до критичних днів ви з'їдали там на, ну, більшу кількість їжі, ніж в інші дні. Також підходить як стратегія. Так, давай, до тебе запитання. Скажіть, як ви відноситесь к читмілу? Не мішає ли він процесу похудання? Тільки що про це? Я навпаки бачу... Так, тільки що от Віктор про це говорив, у мене є трішки деталізація така читмілу. Вже працюючи з чоловіками, наприклад, читміл, в багатьох випадках ми робимо перший і другий, далі він їм стає нецікавий. Вони кажуть, я себе почуваю дискомфортно, я відчуваю депресію після читмілу. Тобто, чисто фізично заповнити певну калорійність, там заповнити, відновити трішки глікогену в депо, якщо ми працюємо важко, це не вдає ніяких проблем. Одна проблема є, і ви маєте про неї знати, це психологічна проблема. Ти скажеш, друже, чого? Чого це я маю мати проблеми, коли маю читміл? Це стільки класної їжі, там кока-кола, там всякі приколи, бургери, гамбургери, їм годину все, що хочу. Це найщасливіший день надії. Ні. Півгодини ти кайфуєш, а потім починається процес, те, що ми говорили, коли виділяється велика кількість інсуліну, і твій нормальний рівень інсуліну, який ти тримав впродовж місяця чи тримала, починає різко опускатись, тому що інсулін починає збивати твою глюкозу. Твій цукор нормально опускається, твій організм починає бити тривогу. Ми виходимо з норми. Є гормон ліптин, ситості і грелін, гормон, який допомагає нам, ну, активовуватись в своєрідному такому пошуку їжі, та ми стаємо голодні трішки, ми стаємо відчувати такий дискомфорт, у нас ніби є ситість, але вже цукор внизу, і ми не можемо нормально себе відчувати. В ці моменти люди падають якраз і в депресивний стан. Чисто технічно в ці моменти можна собі допомогти взяти перекус. Нормальний перекус, прописаний дієтологом, через півгодини я б рекомендував з'їсти. Ну, тобто цей перекус, який буде рятувати вас від того, щоб ви не відчували дискомфорту і сильного пошуку до їжі. Бо в ці моменти після читмілу люди реально такі агресивні стають. Десь за годину-півтора вони нічого не хочуть, їм депресивно, вони деколи пишуть інколи такі повідомлення, що дуже важко. Тому читміл чисто півгодини покайфувати можна, далі буде важко. Привикніть до цього. Ну, дякую за хорошу відповідь. Я ще би доповнив від себе, то, що я знаю з своєї тренерської практики, я працюю з жіночою аудиторією, і жінки після читмілу часто картають себе, що я так багато з'їла. Я змушений часто заспокоювати, це знову ж таки психологічна проблема,
вроді би і кайфувала від смачної їжі, а потім починає себе картати. Типу, я так багато з'їла, хоча я пояснюю, що я враховую цей cheat meal в їхній раціон. Тобто воно враховано, воно повинно бути. Все згідно правил. Але часто жінки себе картають. Такі є психологічні моменти. Так, чи можна тренуватись з кріпатурою, ноги болять до 5 днів після тренування? Ноги болять, коли ви робите щось нове. Тобто, якщо ви тренуєтесь стабільно, то там якоїсь такої явної кріпатури, яка би тривала до 5 днів, немає. Саме тут було б добре на перших порах розділити тренування на нижню частину тіла і на верхню. Тобто, щоб коли ноги у вас ще болять, ви тренували верхню частину тіла. Це як один варіант. Якщо ви тренуєте все тіло за тренування, тоді нічого не поробиш, треба перетерпіти. Тобто, пройде етап адаптації, і ваші м'язи звикнуть до навантаження. Згідно з теорії, при кріпатурі на клітинному рівні розриваються слабкі дефектні міофібрили. Тому що вони вже втрачені, а кріпатура, самі болісні відчуття виникають від того, що там йде запальний процес накопичення води, яка давить на нервові закінчення. Тобто, ви якщо зробите тренування навіть з кріпатурою, ви себе там не покалічите, нічого негативного не буде відбуватись, просто це трошки дискомфортно. Цей період треба перетерпіти. Ну, є кріпатура, ну що ж, не будете ви тренуватись 6 днів, потім потренуєтесь, знову 6 днів не будете тренуватись. Це не вихід. Ну, просто перетерпіти цей період. І важливо, тут, щоб не було такої явної кріпатури неприємної, важливо починати тренуватись з малого до великого. Якщо ви відразу там не тренувались півроку і відразу так змотивовані були і зробили більше, ніж до чого були готові ваші м'язи, тоді буде шалена кріпатура і прийдеться терпіти це все. Пам'ятайте, поступовість – це один з основних принципів фізичної культури. Так, давай, я тобі зачитаю запитання. Це, напевно, буде останнє запитання, так, бо вже година доходить, тому відповімо максимально так чисто. Давай. Для набору мишечної маси для дівчинки треба тільки силові тренування без кардіо? Для набору мишечної маси з жира. Для набору мишечної маси для дівчинки. Давайте так, тут два запитання. Я думаю, що потрібно, тут просто дівчинка задала ще одне запитання. Тобто, дивіться, так, для набору м'язової маси вам потрібно те саме робити, що і роблять чоловіки. Тобто, різниці там сильної немає. Та у вас буде приріст дуже зменшений, тому що, друзі, тестостерон жінок, ви знаєте, в разів 10 менше, ніж чоловіків. І це нормально, ви маєте інші функції, тобто ви маєте навіть більш такі вагоміші функції, ніж чоловіки на нашій планеті. Тому... Так, тому така фішка, ті чоловіки, які були на родах у своїх жінок, вони знають, про що я говорю. Не йдуть качати м'язи. Що... Так, тому що якщо ви хочете накачати м'язи, вам потрібно спочатку вдягнути калорійність. Та? От ми вдягаємось зранку, коли йдемо на двір, так само і для м'язів нам потрібно вдягнути калорійність, щоб потім був синтез білка. Нормально висипатися, і тренування мають бути силові. На кардіотренуваннях максимально ви нічого не накачаєте, тому що працюють в більшості випадків червоні волокна. А гіпертрофія завжди в нас деяких волокон, правильно, білих. Тобто білі волокна, які називають, в принципі, силовими, тому що вони розпухають, стають сильнішими в нас, і в жінок, і в чоловіків. Тобто є три типи волокон – червоні, проміжні і білі. Тобто нам потрібно робити акцент на силові навантаження. Тобто це є однозначно. І те, що ви потім наростете собі м'язовий корсет, він вам допоможе спалювати ваш жир в подальшому. Тому що люди, які худнуть дуже багато разів, і деколи в них буває просто ступор, вони перевіряють свій м'язовий корсет, а в них він дуже маленький. В тому причина, що люди дуже багато палять м'язи і потім не можуть нормально схуднути. Коли вже на 7-8 дієті, там вже просто жесть. Людина в ступорі, вона нічого вроді не їсть такого, вона вже в дієтолога працює, а в неї все рівно все стоїть. Ось м'язи тоді допомагають, тому що м'язи – це енерготакий пожирач. Він буде їсти всю енергію, яку ви будете давати в організм, і ще забирати запас. Але до цього потрібно дійти. Правда, Віктор? 1 грам м'язів неактивних спалює близько 12 кілокалорій. Один кілограм м'язів неактивних спалює 12 кілокалорій в годину. А 1 кілограм жиру спалює відповідно 4 кілокалорії. Тобто м'язи в 3-4 рази активніші в стані спокою, ніж жир. А якщо м'язи ще активувати діяльністю фізичною, то там взагалі
щоб не втратити калорії. Це буде бомба. Я, Віктор, дякую тобі за те, що ти прийшов на трансляцію, розповів дуже корисну інфу. Ці люди, які прийшли сьогодні на трансляцію, я думаю, вони використали час користю і адаптують своє життя, практичні навики. Тобто ведуться в своє життя, отримують свій результат. Не обов'язково до нас кудись вступати, так? Вони можуть і самі це зробити, але звісно, якщо не хочеш систематичність, вони до нас прийдуть. І так ми знімаємо ці стріми для того, щоб ви отримали більше адекватної інформації. Що ви забули про те, що не можна вживати там вечором яблука, і що треба робити кардіотренування на голодний шлунок і тому подібну бідіберду. Зараз виб'є ще 4 секунди. 4.